7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. За минулу добу окупанти тричі порушували режим тиші на передовій. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Не минулося і без заборонених калібрів. 82-міліметрові міномети бойовики застосовували поблизу селища Жовтого на Луганському напрямку. А з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь неподалік Водяного та Павлополя. Серед наших захисників ніхто не постраждав. Попри складні погодні умови, українські військові облаштовують свої позиції. Геннадій Вівденко розкаже докладніше. Погодні умови у цих місцях зараз такі, що найкращий транспортний засіб тут – це бойова машина піхоти. По-перше, дозволено мінськими домовленостями, по-друге, зручно і затишно. Зазвичай саме так пересуваються українські бійці між позиціями. Сніг тут надто глибокий, а БМП значно надійніший під ворожим вогнем, ніж вантажівка. Обстріли з гранатометів та кулеметів з боку противника вже не лише вночі, а й зранку. Похоже на війну. Погодні умови, звісно, не сприяють цьому. Погано зараз. Заноси все, окопи заносять. Худелиться. Ну, хлопці наші, як завжди. На чеку. Ми проводили інженерні роботи, а противник під шум інженерних робот проводив обстріли наших позицій із гранатометів. Поки що це більш такі провокативні обстріли, але, ну, як кажуть, куля дура, вона може прилетіти в будь-який момент. За кілька кілометрів попереду тимчасово окуповане Дебальцеве. Українські військові очікують з того боку подальшого нарощення вогневого тиску російських найманців. Вже потихеньку ескалація конфлікту відбувається, те, що вже він більше противник більше використовує стрілецької зброї і, можливо, вже буде використовувати протитанкові гранатомети або міномети вже. Тобто ескалація конфлікту вже потрошки починається, різдвяні свята вже завершуються. Ну, я так розумію, що вже закінчилось перемир'я. Розпочинаємо розмовляти. Попри це, наші хлопці тут у доброму гуморі. Зокрема, дають дипломатичну відповідь на фейки ворожої пропаганди про участь країн НАТО у визволенні українських територій. Простіше кажучи, відверто глузують з ворога. На цих наших БМП, наприклад, прапори Німеччини та Канади. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв. Новини телеканалу Інтер з Донецької області. У Карпатах знайшли туриста, який зник ще 6 січня. Про це повідомляє ДСНС. Рятувальники транспортували його до найближчого населеного пункту та передали лікарям швидкої допомоги. Наразі ним опікуються медики. Напередодні киянин вийшов на зв'язок. Чоловік почув шум гвинтокрила, хотів запалити багаття, але не встиг. Тож зателефонував на лінію 101. Повідомив, що перебуває в будиночку лісника поруч із річкою. Рятувальники, попри вечірню пору, відновили пошук. Нагадаю, 34-річний киянин Ігор Хрищенко загубився в горах ще 6 січня. До його пошуків залучили з півсотні надзвичайників, поліцейських із собаками та спецтехніку. Допомагали також і волонтери та лісники. Правоохоронні органи Туреччини порушили кримінальну справу за фактом аварії вантажного судна з українцями. Про це повідомив секретар із консульських питань посольства України в Туреччині Борис Ясинський. За його словами, правоохоронці також розслідують походження перевезеного вантажу. Зокрема, за запитом Києва перевіряють, чи справді це було вугілля з окупованого Донбасу. Нагадаю, 7 січня вантажне судно «Волгобад» «Балт-214», яке йшло під прапором Панами, з російського порту в Азовському морі через удар хвилі розламалося і почало тонути біля північного узбережжя Туреччини. Загинули шестеро членів екіпажу, серед них четверо українців. І ще сімох наших земляків врятували. Операція «Звільнення» в Україну. Після майже двох років ув'язнення в Ірані повернувся моряк Андрій Новичков. Як його зустріли на батьківщині, бачила Галина Якушко. Мені 81 год, ви поймите. Я вынуждена, я мысленно мечтаю, що я должна його увидеть в прийомі аеропорту. На цьому архівному відео бабуся українського моряка Андрія Новичкова розповідає, як зустрічатиме онука. Друзям, родственникам, бабушки моєї. Вона у нас ніколи не здається, молодець. Спасибо тим
хто допомагав. Два роки тому Андрій Новічков пішов у плавання, аби заробити грошей на лікування матері. На іранському судні працював помічником капітана. Одного вечора між ним і матросом зав'язався конфлікт. Зрештою, його опонент нібито опинився за бортом корабля і загинув. У порту Андрія Новічкова вже чекала іранська поліція зі звинуваченням у вбивстві. За законами шаріату, Андрію загрожувала шибениця. Про ті події сам моряк згадує неохоче. Це специфіка їхнього народу. Скажем, шаги, предпринятые без обдумывания. То есть человек, который выпрыгивает за борт на ходу в холодную воду, не раздумывая, ну, я считаю, что таким точно не место в море. Майже весь цей час Андрія Новічкова тримали в іранських в'язницях. Він навіть оголошував голодування, щоб вийти на волю під особисте зобов'язання консула. Два роки моряк не був удома, та напередодні його обміняли на іранського шпигуна. Громадянин Ірану, якого президент своїм указом помилував, вже перебуває на території своєї країни. Він повернувся раніше тут. Сьогодні о 12-й ночі. Сина іранського можновладця в Україні затримали за розголошення державної таємниці. Його імені чиновники не називають, посилаючись на таємницю розвідки. Тож обмін став єдиною можливістю звільнити Андрія. Моряк поїде до бабусі в Одесу. Да хоч пішком. Дайте 10 хвилин, я побігу. Андрій Новічков уже вирішив, улюбленої справи не покине і знову шукатиме роботу в морі. За період ув'язнення, каже, назбиралося чимало боргів, тож працювати доведеться наполегливо. Галина Якушко, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Негода не полишає Україну. Через снігопади напередодні ввечері в Запорізькій та Донецькій областях обмежили рух великого вагового та маршрутного транспорту. Про це повідомляє Укравтодор. Зокрема, на Запоріжжі обмеження стосуються трьох доріг державного значення, а на Донеччині – автошляху Мангуш-Запоріжжя. У Нацполіції повідомили, що снігові замети у Покровську спричинили тисняву на дорогах. Там працюють поліцейські, рятувальники і автодор, які намагаються відновити рух транспорту. Сьогодні на автошляхах України очікують ускладнення погодних умов до першого жовтого рівня небезпеки. Таке застереження оприлюднив Укравтодор. У центральних та східних областях прогнозують хуртовини, сніг із дощем, на дорогах ожеледиться. У поліції закликають без крайньої потреби не сідати за кермо авто, а в разі необхідності поїздки неухильно дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції. Сніговий хаос не полишає і Європу. Жертвами негоди вже стали 17 людей. Загинули здебільшого через лавини в горах. У Німеччині та Австрії оголосили червоний рівень небезпеки. Десятки гірськолижних курортів в Альпах закрили. Затримуються потяги, скасовано авіарейси. У Німеччині до розчищення доріг навіть залучили військових. Через замети і кригу побільшало ДТП. Утворилися затори. Вже сьогодні синоптики обіцяють двометрові кучугури. У Словаччині в районі міста Чаца на залізничному переїзді пасажирський потяг зіткнувся з фурою. Як наслідок, два вагони зійшли з рейок та впали на бік. Постраждали шестеро пасажирів поїзда та водій вантажівки. У поліції заявили, що винуватець аварії – кермувальник фури. Він порушив правила дорожнього руху при виїзді на залізничний переїзд. Знову не вдалося. Парламент Македонії вдруге провалив голосування за перейменування країни. У жовтні зміни до Конституції депутати ухвалили в першому читанні. Нині дві третини голосів набрати не вдається, тому остаточне затвердження вкотре відклали на сьогодні. Тим часом під парламентом не вщухають мітинги проти зміни назви. Перейменування держави на Північну Македонію завершить майже 30-річний спір із сусідньою Грецією і дасть змогу Македонії долучитися до ЄС і НАТО. У Німеччині почався суд над викрадачами 100-кілограмової золотої монети з Берлінського музею Боде. На лаві підсудних четверо підозрюваних, усім від 20 до 24 років. У березні 2017-го троє з них драбиною через вікно пробралися до музею, розбили вітрину, спустили монету мотузкою і тачкою відвезли до машини. Четвертий спільник – охоронець. Він заздалегідь розвідав усі обставини та проконсультував крадію. Саму монету поліція не знайшла. Експонат під назвою «Великий кленовий листок» із портретом Єлизавети II найімовірніше переплавили на злитки. Монету вважали другою за розмірами у світі.
У Нідерландах чоловік накрив собою бомбу та пролежав так 3 години. Вибуховий пристрій часів Другої світової війни сміливець виявив у власному саду в місті Венло. Спочатку присипав його піском, але коли той почав свистіти, накрив його власним тілом та викликав саперів. Допоки фахівці досліджували об'єкт, чоловікові не можна було ворушитися. Врешті-решт пристрій виявився безпечним, а дивака тепер лікують від наслідків переохолодження. При цьому Служба безпеки Нідерландів назвала його вчинок украй необачним та закликала громадян не повторювати таких подвигів. Близько 5 тисяч бігунів у японському місті Нісіномія взяли участь у традиційному марафоні за звання найщасливішої людини нового року. Почався забіг близько 6 ранку. Дистанція 230 метрів пролягає територією святилища Ебісу, одного із 7 богів удачі у синтоїзмі. Переможцем цьогорічних перегонів став 22-річний Юкі Ямамото, пожежник із Фукуями, що у префектурі Хіросімі. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.